Реформи початкової освіти торкнулися й такого предмету, як фізична культура. Цьогоріч учням перших-четвертих класів оцінки не ставитимуть. Головна мета такого нововведення – мотивувати учнів на нові досягнення, а не зосереджуватися на помилках. Оцінення проводиться вербально. Дитина за результатом своєї діяльності може бути це і похвала, і інші форми. Крім уроків фізичної культури, є заходи навчального дня. Зокрема, це є гімнастика до занять у навчальних закладах, це є фізкультурні хвилини, обов'язково на загальноосвітніх уроках. З 1 вересня по 1 жовтня, знову ж таки, це є втягуючий такий період, де учителі фізичної культури дивляться і роблять навантаження таким чином, щоб дитину не травмувати. З іншої сторони, фахівці висловлюють стурбованість через значне зменшення фізичних навантажень, як реакцію на летальні випадки, що в попередні роки траплялися на уроках фізкультури. Однак медики стверджують, що більшість дітей, які йдуть перший клас цього року, фізично здорові. Відхилення від норми – це скоріше виняток. Більший відсоток здорових дітей. А якщо дитина якісь має проблеми з здоров'ям, наприклад, іде якісь проблеми з серцем або з шлунково-кишковим трактом, тоді ми пишемо групу по фізкультурі підготовчу. Тоді діти займаються спортом, але звільняються від здачі нормативів. Але в перших класах в них там і нема таких дуже великих навантажень. Іринка йде в перший клас. Вона вже пройшла медогляд, який почала ще у травні. Її мама стежить за всіма рекомендаціями лікаря, щоб показники були в нормі. Тепер дитина повністю готова йти до школи. Ми дізналися, що в нас поганий зір трішки. Певні вправи, які ми виконуємо кожен день, і тепер нас вже зір покращився. Протягом 3 місяців зір вже покращився. Педіатри радять вести активний, здоровий спосіб життя і не зациклюватися лише на навчанні. У свою чергу, фахівці у галузі фізичної культури рекомендують сприймати цей шкільний предмет не тільки як рухову активність, а й оволодіння теоретичними знаннями. Кажуть, що саме у такому поєднанні діти зрозуміють для себе, чи варто їм займатися спортом і як це робити правильно.